Анастасія Онищенко, тренерка з фігурного катання. Доброго ранку. Отже, перша школа фігурного катання у Львові, як Настя вже зазначила. Розкажіть, будь ласка, про передумови виникнення такої ініціативи в нашому місті. Настя вже дуже багато зазначила. Минулого року ми зустрічалися у цій студії. Володя був Касій, наш колега, з вами вів розмови. І ви говорили про те, що це лише на такому дуже аматорському рівні. І ще тоді не йшла, принаймні в цій студії, мова про те, що це може перейти на такий професійний спорт. Що змінилось за цей час? За цей час, як написав один такий фанат в Фейсбуці, дякую, Анастасія, ви зрушили льодову брилу. Ну, десь так і є. Ковзанярство у Львові, бо такий первопроходець, і насправді це є великий сув, бо раніше не було фігурного катання, не було тренерів. Я теж сама не зі Львова, я сюди приїхала. Приїхала тільки суто через цю роботу. І так вже стало, що 2 роки я у Львові і є розвиток подій. І так, ми 2 роки працювали в аматорському фігурному катанні. Діти не мали жодних розрядів. Ми виїжджали тільки на змагання з аматорського спорту, а нині, з 2020 року, діти вже зможуть офіційно отримувати розряди, бути спортсменами в 2-й школі, бо ми відкриваємо відділення при LDU США номер 2. І... Але локально залишається тренування на тому місці, де ви є зараз? Так, в нас є 2 бази, це є Кінг-Крос і Новояворівськ. Ну от, власне, так. Яка кількість дітей ходить? Я знаю, що вас часто на інтерв'ю питають, чи зменшилась, чи збільшилась кількість дітей з 17-го року. Наскільки ця тенденція розвивається? Чи все-таки якраз відкриття цієї школи буде поштовхом до такого, до популяризації цього у Львові, так? Так, я за останні, напевно, дня 4 отримала близько 100 реально дзвінків, бо всі бачать ці реклами про школу, про відкриття. І я насправді хотіла донести Львову, що ми не тільки починаємо, в принципі, свою роботу з 2020 року, а в нас є вже база, в нас є вже розклад, є система, є результати, і ми вже 2 роки працюємо, і все можна по соцмережах відслідкувати, які мають діти результати. От ми нещодавно приїхали зі змагань, ми привезли 2 перших місця до Львова, 1 третє місце, 1 четверте місце. Так, відкрили ми цей рік змаганнями в Білій церкві, куди я повезла 16 дітей, ми привезли 10 медалей звідти. Тобто діти талановиті у Львові для фігурного катання, тому сміливо віддавайте їх, я як тренер зроблю з них чемпіонів. До речі, про вікову категорію, коли варто починати водити дитину на фігурне катання? Ми сьогодні з Настею сміялися про те, що ми, що Настя... Ми в аматорській хіба що скажемо, теж матиме змогу відвідувати школу фігурного катання, але якщо серйозно? Якщо серйозно, то від 4 років. Деякі тренера в інших країнах вони практикують з 3 років, але це треба геть малесенькі. Це треба. Ну, по-перше, ще один тренер, щоб був, бо я не зможу там приділяти увагу і тим мацьопочкам таким, і вже більш дорослим. Але з лютого місяця буде набір від 4 до 7 років. Тренерський штат буде збільшуватися? Та я сподіваюся, що буде. Також буде запрошувати своїх, можливо, колег, так, з інших міст? Так, я вже маю 2 помічника ще, але ми не можемо про це ще говорити, як... В процесі договору. Так, в процесі договору, що це є теж тренери в цьому відділенні, там тільки я одна. А якщо ми говоримо про розклад ученика, учениці школи фігурного катання, яким він є? Яким він є зараз, чи яким він буде з відкриттям? Ну, давай, яким є, а яким буде. Не цікаво ж теж про зміни. Яким він є, діти займаються кожен день, включаючи і суботу, і суботу, і неділю. Так, а в будні дні вони, ну так, в понеділок, наприклад, в мене певна кількість дітей, там одна група, вівторок інша група, в середу інша група. І ми так трохи посуваємо той розклад, тобто в будні дні, наприклад, там нема такої там дівчини, яка там з понеділка, понеділю прям вона тренується. Субота, неділя – це є обов'язкове тренування в них, а з понеділка по п'ятницю там десь 3-4 дні вони займаються. Самі обирають, коли їм.
їм приходити. Так, так, так. А про зміни, які от уроки? Про зміни це буде 5 разів на тиждень, з понеділка по п'ятницю. Можливо, будемо включати суботу, неділя буде вихідний, так. І це буде кожен день і тренування в залі, і тренування на льоду. Взагалі, на якому рівні фігурне катання в Україні? Як Україна себе представляє на світовій арені? Ну от буквально вчора Національний олімпійський комітет оголосив те, що від України буде їхати 5 фігуристів на Олімпійські ігри майбутнє. І ну, я вважаю, це гарний крок, бо перша олімпіада, на яку поїхала фігуристка наша, це була олімпіада в 1994 році, коли поїхала Оксана Буюл і, власне, виграла олімпіаду. А в наступна олімпіада це тільки була от в 2020 році. І поїхала фігуристка з Дніпропетровська, з мого міста, з моя однокласниця Анна Хліченкова. І так дуже Роки тому, так? Не в 20-му, три, здається, роки тому, правильно? Ой, та на 20-му, Боже, та перепутала. Ми вже дуже хочемо 20-й рік, це все нормально. Так. Якщо ми говоримо про навики, які отримує дитина, коли відвідує фігурне катання? Про навики? Ой, там, знаєте, як я кажу, це такий вид спорту, він, на жаль, не потім якось не окупиться. Тобто це ви вкладаєте в дитину, але, як я кажу, вона вам потім приносить самодисципліну, вона вам потім приносить таку загартованість, вона вам потім приносить ну, то, що рівну осанку та бажання отримувати кращі результати. От ми були, знову ж таки, повертаюсь, були на змаганнях і маю таку спортсменку 5 років, ми виступали в новій категорії, вона посіла 4-те місце. Для нас це є добре досягнення. Для нас це є досягнення, а вона, мама, чому я не перша? От як так, і все, вона ридає, чому я не перша. Тобто діти, вони вже загартовані, от ми перші, ми найкращі, і вони до цього прагнуть. І для мене, як для тренера, це теж таке досягнення, тобто діти не їдуть на змагання, аби поїхати. До речі, ви сказали про аматорські змагання, та? Тобто ви змагаєтеся також з містами, в яких немає такої потужної школи, та? Тобто де тільки починається? Чи все-таки на базі там, великих льодових арен є і професійний спорт, і паралельно аматорські? Як це відбувається? Чим ці змагання відрізняються? Змагання відрізняються кількістю елементів. Така знижена просто програма полегшена. Так, вона є полегшена, але є такі випадки, коли дитина, вона тренується як спортсмен, але виступає в змаганнях аматорських, збирає, так скажемо, всі вершки і їде собі додому. Тобто тут немає такого отличия, коли дитина там займається так суто під аматорство і так суто під професійний спорт. Так, під аматорство вона мусить займатися, можливо, там 2-3 години на тиждень. Але ну, діти займаються набагато більше. Батьки готові до того, що професійний спорт – це інший режим, про який ви вже сказали, зовсім інша кількість тренувань, навантажень, тому що все-таки вони тоді розуміли, що йдуть на таку секцію, гурток, яка не буде так багато вимагати. Так, це буде швидше якесь класне проведення часу. Спорт професійний – це зовсім інакше. Він за собою тягне багато речей, не лише в цьому віці, коли вони займаються, але і потім. Зрозуміло, що ще дитина декілька років займається, в неї вже зовсім життя по-іншому йде. Я 2 роки з цим боролася, я всім постійно батькам казала, от ми мусимо, ми далі, я впевнена, ми підемо в спорт, от я хочу, я вже їх так трошки готувала. Звичайно, що не всі готові, я впевнена, що не всі підуть. Я думаю, ми залишимо для деяких спортсменів той розклад, який вони мають на даний момент, бо теж я не буду відмовлятися від дітей. Я далі продовжу з усіма тренування. Але є батьки, які вже самі казали, Настя, ну от коли вже розряди будуть? От скажи, бо ну для чого на результат ми, та, для чого ми катаємось, для чого ми тренуємось? Я кажу, не переживайте, все буде. От. А є такі батьки, звичайно, що я кажу,
ви розумієте, кажу, от нам треба розряди. Кажу, ну дитина талановита, їй реально все вдається. Вони, ну це ж так страшно. Бояться спорту. Це ж, це ж ти от починаєш і все, і назад дороги нема. Я думаю, ви зробили хороше заохочення на цих 2 роки, і зараз ця от популяризація все-таки ще вам додавить спортсменів, можливо, серед них будуть і майбутні олімпійські чемпіони.